ледве попросив, бо тому що зарплату не можна. Але ми його просили. То ми його просили. Я його просив. Значить, ми головного лікаря. Головний лікар визначає пріоритети, і ми починаємо працювати на те, щоб було до кінця року не 50 діжок, а 100. Як не буде? Значить, стоп. До кінця року не буде. Значить, поетапно. Має бути перший головний лікар, який реально не живе в будь, а який щось зробив за своє життя. Але дайте нам пішло. Мені здається, не першим головний лікар. А мені здається, першим має бути. А що то анулюється наказ, то, що так, відмініть наказ про скасування. Ну, спершу найперше то мало школи, не скорочувати до бістечка. Не встигнемо. Ми надіємося, що людина віруюча, що вона зробить то, що ми маємо зараз 2 місяці часу. Давайте за 2 місяці часу. Мають бути профільні хворі. Дитина не має лежати півроку, а має лежати. Ми теж тільки двома руками за тебе. Але коли дитина лежить, наприклад, півроку, ну це не може бути. Це є нормальні люди. Є такі райони, що вони не знають. Є такі райони, що ніколи не знають. Всі Теребовля, Яблунів, це не нормально. Ну дайте нам збережати. Дайте по районах. Тільки Усятинський, Теребовський. А чому дітей збільшилося туберкульоз? Цього року збільшилося? Продіємо з 14-го року. Цього року вже в 15-му.